Milkshakes on the rack, they're dancing in the street. Hands up, holler back, and come on, dance with me. Не стидайся, то твоя земля. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, єди нас нема. Стань для батька нормальним. Першим буде зачитувати Роман Черномазар. Прошу підтримати його найближчим оплесками. Ми традиційно почнемо із вірша перша Тараса Григоровича Шевченка «Пророк». Не наче праведних дітей Господь любя тих людей, послав на землю їм пророка, свою любов донести, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в душу падали глибоко. Олександр Бейт Остапчук. Оплески, знову ж таки. Серце плесало шаленими ритмами. А я збивався та не встигав з ним. Глузд почуттям зустрічався між битвами, за змогу бути трохи адекватним. Запаливши у колі люльку миру, протягнули довгі мовчання. Всі шукали у собі сил закінчити це протистояння. Я сидів і споглядався це військо, не знайшовши питання на відповідь. Всередині живота знов було місило, що розтягувало навіки мить. І залив туди житній напій, що глузд підписав капітуляр. Узяв слухавку, щоб поцінити її, щоб вести себе, наче школяр.